І знову здравствуйте. Доброго дня, вітаємо. Ці перші хвилини у нашій студії ви залишаєтеся для наших глядачів інкогніто. Така у нас концепція програми. Колись в інтерв'ю ви говорили, що готові залишатися інкогніто і навіть виступати в масці, аби тільки мати можливість говорити те, що на думці. Да. А сьогодні чи комфортно... проблема маски, вона вже така дуже гостра, так що може і треба виступати в масці. Виключно в масці. Але комфортно почуваєтеся? Краще з відкритим обличчям, відкрито відповідати на, як ви кажете, непрості питання. Інакше кажучи, на непрості питання давати непрості відповіді. Ну, тоді ми готові знімати маски і відкривати обличчя. Це непрості питання, і гість студії Сергій Потємков. Потємков прокинувся не так давно під такою назвою на одному із харківських пабліків. Почали публікувати вашу аналітику суспільно-політичної ситуації, розмірковуєте про все, що відбувається в країні. Чи можна вважати ці публікації поверненням Сергія Потємкова в медіапростір Харківщини? Ну, давайте почнемо з того, що я буду говорити російською, українською в межах квот, дуже, скажімо, таких мінімальних, але ж для того, щоб відповідати тій ситуації, яка склалася у нашому місті, в мовному питанні. Це не возврат. Це не возврат, тим більше, що на сьогоднішній момент цей подкаст встановлен, так сказати, я не знаю почему, но я не задаю эти вопросы. И это не аналитика, там были какие-то аналитические, это скорее просто вот такое некое медийное присутствие, где я что-то вспоминаю, что-то там забавное рассказываю, это просто такие вот, как у Гоголя есть такое слово, побосенка. Вот это такие побосенки от Потемкова. Вот, это не, там ничего не надо преувеличивать, там нету никаких острых политических моментов. Это такая программа с температурой 36,6. Чому нема острых моментов? Напевно, всі чекали саме цього від вас. Ну, мабуть, вас. Тому що всі чекали, тому їх і немає. Не на ваших... сьогодні, якщо відповідати на якісь гострі моменти, це треба зовсім інші формати. Розумієте, цей формат, він не кореспондує з тими дійсно гострими питаннями, на які треба відповідати. Не в ваших звичках відповідати запиту суспільства? Ні, ну, що значить, в моїх звичках? Я, во-первых, давно вже как бы, вийшов із медійного пространства, тобто я присутствую в інтернеті, там, на Фейсбуке, я давал какие-то интервью именно накануне выборов Зеленского. Вот. Нет, я, так сказать, очень-очень опосредованно и очень минимально присутствую. Вот. Відомий харківський журналіст, людина-комендант, коріфей Харківської школи журналістики, письменник, перекладач, поет, як тільки не називають вас, під час творчих вечорів у телевізійних та радіопрограмах, там майже ніколи не згадується ваше політичне життя. Між тим, ви були депутатом парламенту двох скликань. Чому про це майже не згадуєте? Це ваше побажання? Ні, це я не згоден, не згоден. Згадується на кожному творчому вечорі. Взагалі я... Коли такі вечори відбуваються, сьогодні зрозуміло, що це неможливо, я кажу, що давайте більше говорити про творчість, про якісь такі загальні питання, а не про вузькополітичні. І це не значить, що я не хочу, боюся. Просто є люди, яких навпаки, їх хвилює виключно моє політичне життя. Воно вже в минулому, скажімо так. Я не в активній політиці. І я, як би, це сторінка, вона для мене закрита. Як спогади, як можливість аналізувати з таких позицій, з позиції свого досвіду, тим більше, що я майже всіх, хто зараз у нас на такі фронтмени політичні, я їх знаю особисто, це дає можливість робити такі свою особисто,
особисто суб'єктивну аналітику. Знаєте, особисто, чи зберіглася якась дружба, зв'язки? От якщо говорити про парламент третього скликання, 98-2002 рік, то в складі парламенту тоді були Чорновіл В'ячеслав. Одіозна така фігура, напевно, значуща для української історії. Як би розвивалася українська історія, невідомо, якби ця людина залишалася живою і залишалася в політиці. Пінзеник, Пінчук Віктор, Плющ Іван, той самий Петро Порошенко, Іван Драч. Які у вас спогади? Ви говорите, що на сьогодні ви, це в формі... Ви називаєте прізвища дуже... з іншого боку парламенту, якщо можна так сказати. В мене зберігаються дуже добрі спогади. От, може бути, для кого-то неожиданно, но у мене зберігаються дуже хороші відносини з Олександром Морозом. Він пише стихи неплохі, він пише на російському, на українському. Він випустив кілька книжок, не тільки своїх, він допомагає там. Він випустив антологію російської поезії в Україні. От. Александр Мороз. Потому что, как бы, понимаете, как у нас когда-то шутка была, потому что я был в команде Мороза, и, так сказать, мы хотели, чтобы он был президентом Украины. Но мы сами понимали, что, как мы говорили, что Мороз был бы хорошим президентом такой страны, как Швейцария. А Украина, она не только не Россия, она и не Швейцария. Вот. Тем не менее, после, так сказать, вот, работы в парламенте мы встречались, встречаемся. Мороз, еще более крепкие связи с Виктором Сусловым, который был министром экономики в правительстве времен Кравчука. Вот, там совпадений очень много. Я, так сказать, поддерживаю все его политико-экономические взгляды. Вот. Он сейчас достаточно популярен. Его там, он на расхват в эфирах радио, телевизионных эфирах Киева. Потому что вот, Суслов реже, но все же, так сказать. То есть Мухин, фактически это те люди, которые были вот во фракции «Левый центр». Но, естественно, были непростые, сложные, но интересные отношения с такими людьми, как тот же Балашов, Бродский. Ну, сейчас я вот... насчет Черновола. Черновол, знаете как, сейчас же как бы он так уже посмертно бронзовеет. Но вот этот налет бронзы был у него и при жизни. Он мог позволить выйти на трибуну, послухайте мене, знаного, всесвітньо знаного політика, а в залі вже такі смішки там, так далі. Все, к нему уже іронічно относились. Это я к тому, что насколько верна версия его ликвидации. Сейчас мы не будем об этом говорить, потому что он не был угрозой для Кучмы. Хотя, как я говорю, человек, который попадает в высшую лигу политики, там случайностей не бывает. Да? Там уже другая такая метафизическая атмосфера. Поэтому что бы с ним ни случилось, как бы ни случилось, это карма. Его политическая карма. Но тогда вот мне Черновол напоминал такого Чарли Чаплина. Вот, вот последние дни его в парламенте, на него так смотрели уже, знаете, ну, как вот ты свою историческую роль сыграл, ну, все там, вот там. И там, конечно, знаете, как политика, это же такая вещь, вот нам показывают эти фигуры, а там очень много такого комичного, очень много... Ну, как тот же Мухин, когда ну, попадаешь в парламент, тебе начинают какие-то его закоулки показывать, какие-то рассказывать вещи, объяснять, как вот здесь себя вести, что вот это, что такое это. И мы зашли, тогда за президиумом, был буфет был за президиумом прямо. И все понимали, что это генеральский буфет. То есть ты депутат, ты можешь туда зайти, но это буфет для генералов. Потому что лучше туда не заходить. Политических генералов. И вот Владимир Мухин меня заводит туда, говорит, вот видишь, там сидит Черновол. Я говорю, да. А знаешь, почему он там сидит? Потому что это то место, на котором любит сидеть Мороз. И когда его нет, Черновол обязательно садится на то место. Ну, такая, знаете, маленькая такая комичная деталь. Все политики – люди. І, к сожалению, даже иногда больше люди, чем позволительно. Сьогодні, як ніколи, ми це бачимо.
Чи не аналізували ви ті перші роки державного ставлення України, я маю на увазі ту роботу в парламенті, якісь, можливо, ми щось в чомусь програвали, можливо, якісь помилок припустилися тоді, що, зрештою, маємо той результат, який маємо сьогодні, ту ситуацію, яку маємо сьогодні в Україні, знаєте, ефект метелика, можливо, щось тоді пішло не так. Ну, я був уже в третьому созиві, да? То, что поражало, это вообще низкий уровень теоретической работы. Вот я когда попал к левым, да, а это было, я шел сознательно, то есть я выиграл выборы, сейчас можно откровенно говорить эти вещи, да, тебе сразу звонок. Вот только выиграны выборы, тебе звонок, не хочу называть человека, высокого ранга, который был во фракции Лазаренко, и который говорит, так и так, вот такая сумма, ты у нас, вперед, мы там работаем. Я говорю, да нет, я как бы, когда шел, я пообещал, что буду обязательно во фракции Мороза. Да ну что там это, ну брось, ну это не серьезно. Вот, я сказал, да нет, нет, это серьезно. То есть в каком-то смысле, может быть, я наивным был, да. Дальше, это же была фракция Союз Селянской партии и Союз Соцпартии, да. Вот она. И Суслов предложил название «Хороший очень левый центр». Потом начинается спикериада. Это для многих сейчас уже мало кто помнит, что это и так далее. То есть несколько месяцев они могут выбрать спикера. Да? И фактически Ткаченко предает Мороза, потому что у него было, он продавил, что если я буду спикером, то я сделаю все, чтобы Мороз стал президентом. Я ему лично напоминал эти его слова, но это в политике, это, знаете, там, что-то напоминать. И только, так сказать, в политике 90% забывается того, что говорится по дороге к какой-то должности или какой-то цели. Да. И эта фракция рассыпалась. То есть я тогда уже, я свободный человек, я мажоритарщик. Фракция, в которую я вошел, ее нет. Но, как я говорил, что я хотел, чтобы Мороз был президентом, и я был с Морозом до президентских выборов. Хотя это, значит, как я еще раз повторяю, это уже была, так сказать, новая фракция, селяне там отскочили, вообще все, что происходило на левом фланге, вот это то, что меня поразило, значит, это нужно анализировать, почему так произошло. Почему амбиции Ветренко, Мороза, Симоненко разрушили левый фланг. Потому что вся ситуация Украины предполагала поддержку левого движения, а его не было. Украина становилась абсолютно феодально-олигархической страной, которой она является на сегодня. Вот это загадка, почему это происходило. Потом я говорил, низкий теоретический уровень. Второе, это еще тогда это такое внешнее управление. То есть мы были под Америкой с первых шагов. С первых шагов. Покойная Валя Семенюк, которую я уверен, что... Не под Россию, как... Нет, нет, мы не были под Россией. Мы не были под Россией. Нет, это покойная Валя Семенюк, которую реально убили, хотя, конечно, она застрелилась, я сейчас не будем в этом говорить. Она была моей соседкой и, такой, и была чичероной. То есть она рассказывала мне очень много. И вот идет спикериада, она говорит, ой, Юрьевич, вот, члены вырешили, увидели кадры, кто будет спикером. Я так говорю, Валя, а при чем тут отдел кадров? А, это все наш сленг. То есть, отделом кадров, тогда отделом кадров называли Белый дом, Соединенные Штаты. И говорит, законы, которые мы голосовали, это был плохой перевод с английского, многих законов. Понимаете как? Мы, вот вас никогда не смущало, что, в принципе, мы стали колонией, потому что, Запада, скажем так, коллективно, потому что, ну, почему во всех республиках возникла одинаковая такая пирамида власти, да, президент и так далее, все, ну, все структуры, там, антимонопольный все, комитет, ну, все же говорят, ну, это же образец, це взірець демократії, інакше бути не може, ну, это же бред. А это делается для того, чтобы метрополия могла руководить колониями. Им не нужны советы, им не нужны те формы политической жизни, которые там были, у туземцев. Им нужны такие формы, которые будут понятны им, и через которые они будут этими территориями управлять. Особенность. В Америке есть президент, есть вице-президент, да? Мы помним, в Украине никогда не было президента, вице-президента. Тоже вопрос, не сегодня будем об этом говорить. В России был президент и вице-президент. Ты помнишь, что сразу началась, да, борьба. То есть вице-президентом было Рудское, помним, чем это закончилось и так далее. То есть
конечно же, мы какие-то особенности вносили, но, в принципе, вот это все было декором, понимаете, и сегодня продолжает быть декором. Эти структуры не работают. Они не работают. Они придуманы не нами, но для нас. Так вот это, вы говорите, то, что больше всего меня, так сказать, волновало и удивило. Это низкий теоретический уровень, вообще, так сказать, политической работы. Теоретический уровень. Это огромное внешнее управление. Степень внешнего управления. Огромная просто. И что там у нас? Да, и вот сама структура власти, когда ты стал разбираться, ну, ребята, она тогда плохо работает, и сейчас. Вот сейчас нам навязывают там всякие там супер-пупер незаангажированные, некоррумпированные органы для борьбы с коррупцией и так далее. Мы же видим, что это не работает. Это все декор. На сьогодні залишаєтеся прибічником лівих поглядів? Конечно. Ще згадаю вашу каденцію в парламенті, п'ятого скликання. І чому сьогодні згадую це? Тому що ви тоді були головою підкомітету з питань свободи слова та вільного доступу громадян до інформації, комітету з питань свободи слова та інформації. Сьогодні, з огляду, от, маючи такий досвід роботи в такому комітеті, роботи по свободі слова, як оцінюєте ту політику, як проводить сьогодні парламент? От, зокрема, законопроект 2693 про медіа, проти якого вже активно сьогодні виступають журналісти. Це продовження тієї політики, як я казав, олігархічної. Да? В сфері медіа, навіть у п'ятому скликанні ми мали змогу допомогти ті чи інші, навіть там газеті, якомусь каналу і так далі, втрутитися. І все це у рамках закону. Да? Головою тоді був Шевченко, молодий Шевченко, бо я в третьому скликанні працював з його батьком, а вже в п'ятому скликанні з сином. І розумієте, зараз взагалі все свого, ну скажімо, відкрито, більш, або більш цинічно. Всі розуміють, оце Ахметов, оце Коломойський, оце Пінчук. І журналісти, які там працюють, вони нічого спільного зі свободою слова не мають. Це свобода, яка продиктована Пінчуком, Коломойським, Ахметовим і іншими, Медведчуком, наприклад. Да? І всі розуміють, що ось тут такий дискурс, тут такий дискурс, як можна казати, тут от такий наратив, тут такий. І заздалегідь я знаю, що буде сказано, що там немає ніякої справжньої дискусії, ніякого справжнього діалогу. Бо діалог, я виходжу на діалог, і я готовий змінити свої погляди, бо якщо пролунають такі аргументи, які в мене дійсно на мене подіють, я скажу так, я тут не правий. А там усі праві. Тобто у нас таке барикадне мислення. Барикадне мислення. Чому? Тому що різні в нас господарі. І коли ми кажемо про солідарність там, журналістів, у холопів солідарності не може бути. Вони холопи своїх господарів. Законопроект і відпрацьовують. Законопроект 2693, на вашу думку. Тобто ви переконані, що жодної свободи слова немає, то нема чому загрожувати цим законом? Так, це як на мене, це така певна гра в утиски, в боротьбу за свободу слова і так далі, і так далі. Кардинально цей закон нічого не порушує і не загрожує. Я кажу, тій системі, яка склалася у медіа. Інші законопроекти, ініціативи нинішнього парламенту, уряду, президента, як хотіли б відзначити, можливо, в негативному сенсі, я не, в позитивному я не скажу, що сенсі, я дуже, що вас здивувало останнім часом? Ні, мене здивувало, знаєте як, я не ходив на вибори, тобто я ходив на вибори президента, бо треба було зробити щось для того, щоб пішов Порошенко. Вибори у парламент, розумієте, одна людина мене спитала, чому ти не йдеш на вибори. І я сказав, що, послушайте, Зеленський не політик. От чоловік
чтобы сделать карьеру в физике, должен увлекаться физикой. Химик – химией, биолог – биологом. Может быть, он честный такой человек, может быть, такой этап у нас нужен, и народ в это поверил, да? А он соберет команду, и вот я говорю, что он, первое, Зеленский не соберет команду, у него нет партии. Он не политик в том плане, что вот, когда Сталин говорил, кадр решает все. Там мы смеемся над этим. Это так. Политика – это когда ты знаешь карту своей страны и знаешь кадры, условно, от Ужгорода до Харькова. Такого знания у Зеленского не было. И людей у него не было. То есть поставить своего друга там во главе СБУ, подождите, СБУ – такая система, она съест любого. Его она там на следующий день съела. И он все равно там должен на кого-то опираться. Они не могут оценивать кадры объективно. Да? Но страшно не это. Страшно то, что у него, как у политика, политик – это все-таки тот человек, который забрасывает какие-то цели и, да, достижение этих целей проводит мобилизацию политическую. Таких целей у Зеленского нет. Он сказал остановить войну. Ну, это такое было. Бла-бла-бла. И я говорил, что поэтому он накануне выборов в парламент, я сказал, он свалится в парадигму Порошенко и будет отрабатывать все, что делал Порошенко. Только хуже. Потому что не то, что Порошенко более, как вам сказать, он более политик, конечно, но он не более искренний, он не более... Нет, Порошенко безумно алчный человек. Это его какая-то... Я не знаю даже, что с ним происходит. Вот у него многие ошибки происходят из-за того, что он алчный. Алчный. Очень. Он заточен на это. Уже, конечно, ну ты в истории Украины, ну ты ж давай, там, думай о детях. В каком-то смысле он, может быть, о них и думает. А Зеленский, он прекрасно сыграл роль кандидата в президенты. Прекрасно. Но роль президента уже играть нельзя. Нужно быть президентом. Понимаете? Можно сыграть кандидата. Поэтому, другими словами, вот в его, так сказать, терминологии прекрасная, так сказать, как это в КВН называется, приветствие, да, вот прекрасное приветствие и ноль подготовки домашнего задания. Там вообще домашнего задания не было. Он шел, у него, ему казалось, что это так легко, что вот действительно они вот нашли новую форму коммуникации через эти, я Порошенко кажу, видосы. Ну, понимаете, настолько наивное представление о том, что происходит, и плюс такой сложный период Украины, сложнейший, это раз. Второе, я вдруг понял, вот вдруг, я признаюсь, что он глупый человек, Зеленский, недалекий. Он занимался КВНом, он занимался продюсерством, он снимал глупые фильмы. Я, кстати, ни одной серии, ни одной минуты «Слуги народа» не видел, поэтому я как бы под это зомбирование подпадаю. Но «Розумна людина» – это какой-то книжок. Мало читал, так сказать, скажем так, политической литературы, политологической. Да? То есть он просто не готов. На него обрушился такой вал информации. Мы же видим, что это растерянный человек. Он что, он пытается играть, у него уже плохо выходит, пытается играть уверенного человека. Вы понимаете, что ну, отношение к нему какое сейчас, через год, да? Даже в кругу его, так сказать, братьев и сестер. Вам не шкода, що ви не залишилися в політиці? У політика, ніколи, більше можливості, що змінити в країні на краще, ніж у пересічної людини? Ні, по-перше, я ніколи про це не жалкував. І якщо там, скажімо, я взагалі, мій похід в політику, це була контргра. Бо інакше я, в мене було дуже багато судів, я судився з міліцією, я взагалі свою першу зарплатню депутатську повну отримав десь через 2 роки роботи в парламенті, бо було відшкодування за програні суди. Я програв суди, а як можна було виграти, якщо там суд такий був, Потімков проти міліції Харкова. Отакий був суд. Тобто я судився за результатами ваших якихось програм? Так, за результатами моїх сюжетів, там, так далі. Це окремо, там. До речі, це мені допомогло і виграти вибори, там, бо у нас, розуміло, якщо скажуть, що дивися, ця людина, вона судиться з усією міліцію Харкова. То за кого будуть голосувати, якщо б там вибір був? Зрозуміло? Тобто це була така контргра.
І я взагалі хотів просто працювати на телебаченні, робити таке нормальне телебачення. Я не екстреміст, я ніколи не був кілером, я нікого свідомо там інформаційно не переслідував, там не вбивав так далі. Я був на, як це не банально, на стороні глядачів. І на 100% залежав від глядачів, від їх телефонних дзвінків, листів і так далі. Так будувалася програма. Я нічого не вигадував. І тому це можливо, можна було б, я не знаю, там, бути більш активним у політиці, але я вам скажу, що аналізуючи, пригадуючи, все це було, я не хотів би бути з тими людьми, які зараз на горі. Я їх знаю, я не хочу зараз називати прізвищ, але мене дивує, що вони зараз ляпають. Я вам вибачаюсь. Я їх знаю. Я знаю тих людей, які з'являються в російських ефірах і грають роль таких упрямих хахлов, тупих, я не знаю, зачем вони так опускають Україну в російських ефірах. Я їх знаю в житті і то, як вони себе ведуть в ефірах. Это, как я говорю, вот все, что там происходит, это комедия дель арте. У каждого есть маска, он отрабатывает свою маску, отрабатывает эту пьесу, они бесконечно играются, можно там не смотреть месяцами, включить, там то же самое происходит. Тот же гвалт, тор, и все основные позиции не изменились. Да? То есть это такая достаточно надоедливая пьеса. Я вам больше скажу, что на сегодняшний момент у нас есть две фабрики ненависти. Одна фабрика в Москве, а другая фабрика ненависти в Киеве. И у них один менеджмент у этих фабрик. А менеджмент один. Можливо, все це ви бачите, що все розгортається за сценарієм. Ну, зокрема, говорити про ті там якісь ефіри, де представники України не в кращому світлі виступають. Можливо, це бачите через те, що маєте досвід своїх якихось сценарних планів. Я маю досвід тільки за куліси, бо я був за кулісами достатньо довгий час. Тобто, говорячи, що в політиці, можливо, політик може більше змінити в житті щось, ніж пересічна людина, тут маємо ще й зауважити, що насправді Сергій Потємков – людина не пересічна. Професія Потємков, таку назву має ваша одна з ваших книжок, отже, Потємков – це професія? Ну, професія Потємков – це такий парафраз. Був, як на мене, екстраординарно великий фільм, велике кіно Антоніоні, фільм «Професія репортер», от, в якому Ніколсон грав. Я вернувся із Африки, зайшов случайно в кінотеатр, увидел этот фільм і подумав, боже, як можна передати то, що я чувствував, невозможно как. А потім я говорив, що я тоді був слишком молод, щоб не розуміти того, что не только ты смотришь кино, а кино смотрит тебя. И хороший фильм, он тебя просвечивает насквозь. Вот это один из тех фильмов. И поэтому отсюда название «Профессия Потемков». А потом мой друг пошутил, значит, он говорит, слушай, там до тебя, не знаю, читав Ющенко цю книжку або ні, а коли ему поставили питання, Віктор Олегович, а що ви будете робити після того, як ви вже не будете президентом? Він говорить, ну що значить не буду президентом? Є така професія, Ющенко, я буду Ющенко. А мені тут же дзвонять, ти чуєш? От. Але ви цю фразу видали першим. Ну, взагалі-то Ющенко, він, я із ним зустрічався, а з його братом рідним були більш такі... Стосунки інші, бо мій батько був його викладачем і допомагав йому писати диплом. І брат Ющенко, він казав, Сергій, твій батько мені за кілька місяців дав те, що мені за роки навчання не дали. І я повірив, бо у батька, у нього був такий принцип. Він казав, що якщо в тебе є якась проблема, пам'ятаєш Робінзон Крузо, як він аркуш поділив навпіл, і от тут у нас плюси, і тут мінуси. І отак будь-яку ситуацію можна прорахувати і якийсь план намітити. Він казав, що коли я з твоїм батьком зустрівся, він виклав таку методу, вона мені дуже допомогла. А потім я побачив, як сам Віктор Ющенко передав мені привіт від
батько, який вже пішов в життя досить давно. І Ющенко передав мені привіт. Як це було? Він сидить, йому поставили питання, а я зрозумів, що це йому його брат розповів. І Ющенко так: послухайте, кожна проблема, вона має свої плюси і мінуси. Давайте візьмемо аркуш, поділимо його навпіл. Отут у нас будуть плюси. Я так дивився. О, папа, привіт. Не ожидав. Такое приветствие от тебя. Професія Ющенка і так, так, шато. А так що професія Потімков, професія Ющенка, вони перекликаються. Сергію Юрійовичу, що на сьогодні у вас є вашою головною справою життя, головною справою сьогодення? Ну, я навіть не замислювався. Розумієте, дуже багато чого змінив карантин у світі. Це ж так. І в цьому сенсі я з карантину ще не вийшов. От. Бо те, що було на меті, зараз неможливо реалізувати саме через карантин, через те, що порушені зв'язки, і неможливо займатися тим, що, чим би ти хотів займатися. Це так, узагальнюючи. А взагалі я живу простим життям. Нічого. Писати став менше, це таке не дуже вірне таке зауваження, що тобто карантин, він допомагає зосередитися. Ні, хоча це може треба бути Пушкіним, який, да, там, він поїхав у Болдіно, да, і там пам'ятаємо, да, скільки він написав, але він поїхав туди, у нього було тільки 4 книги. Тобто йому там багато чого читати не було, а в мене така можливість є, плюс інтернет. Тобто він дійсно був ізольований, і це дало йому такий високий рівень концентрації, що ми маємо те, що називається «Болдінська осінь». Всі відчуваємо певний стрес від тієї ситуації, яку переживаємо. Як знімаєте напругу, стрес, що для вас є антидепресантом? Друзі, спілкування з друзями. За яких умов ви готові повернутися в телевізійний, як в медіапростір, як телевізійник? Ну, це не умови. Ну, взагалі, знаєте як, коли ми розпочинали альтернативне телебачення, ми були молоді, ми були максималістами. І я от в своїй команді, у нас було кілька Максим. Максим. И одна из них звучала так, я говорил, что, ребята, степень нашей свободы должна ощущаться зрителем с первой секунды нашего существования в эфире. И это мы придерживаем. Это, кстати, один из ответов, почему была такая популярность. Мы можем понять, что какая была вообще тогда атмосфера вокруг, прочее, что не было вообще никаких там альтернативных каналов. Но один из моментов – это степень свободы, которая ощущается с первой секунды. И это не выражается в том, что ты должен там как-то атаковать власть или какие-то резкие вещи говорить. Нет. Это такое телевизионное хамство, мы его видим очень много, это обратная сторона телевизионного рабства. То есть вот так нагло может себя вести только раб. Вот так прыгать. Мы же понимаем, что за ним, что это заказ. Когда люди вот так атакуют кого-то, я вижу, что это не твоя эмоция, это эмоция твоего хозяина, которую ты с разной степенью таланта, значит, как бы демонстрируешь. Вот, поэтому вы говорите повернення. А второе, значит, что должна быть некая миссия. Или же, вот как американцы говорят, у них есть такой пафос, они говорят пафос, что у программы должен быть пафос. Но что они подразумевают под пафосом? Это опять-таки некая цель, вот стержень. Что заставляет человека говорить это? И вот пафосом сегодня может быть для меня это борьба с баррикадным мышлением. С тем, что у нас одни ватники, другие бандеровцы, колорады, жидобандеровцы и так далее. Мы же понимаем, как это унизительно. Даже эти слова произносить. Это унизительно. Вот с этим бы я поборолся. И второе, что разложено так много закопанных информационных мин, что я бы с удовольствием бы резал проводки. То есть у вас есть уявление, что
може бути телевізійний проєкт, якась програма для себе. Це можна, я говорю, условия, що це, опять-таки, учитывая, кому принадлежать средства массовой информации, все. Да? Даже вот провалившаяся идея общественного телевидения, ведь она провалилась. Я с самого начала говорил, что, ребята, общественное телевидение – это новый способ финансирования. Не найдете, а он есть там, японский вариант, там, английский, американский и так далее. А у нас все село с чем? Что финансируется из бюджета. Ну, ребята, ну, вы называетесь, вы назвали колхоз был «Путь Ильича», вы его назвали там «Путь», я не знаю, там, или... Вот и все. Ви просто змінили названня колхозу, а колхоз остався. Але сьогодні можна ж співпрацювати не з каналами, які ви говорите, що сьогодні комусь належить. Все можна. Ютуб сьогодні надає. Все ми люди, олігархи, міні-олігархи теж люди, розуміють, що їм треба виживати. І, значить, якщо Потемков буде допомагати виживати, в хорошому сенсі, то, звісно, у нього з'явиться робота. А вообще, значит, такая, можно пафос, насчет так? пафоса, да, вот у меня есть стихотворение из книги, это «Календарь на ладони», это 14-й год. Моя Украина и рай, и руина, моя Украина и кража, и кровь, моя Украина уже не едина, моя Украина уже не любовь. Моя Украина и скачет, и плачет, ее вышиванки, тугие бинты. Ну что призадумался сивый казачий, такую Украину высвистывал ты. С тобой полетим мы над степью, где волнами стелится сонный ковыль. Еще мы окрепнем, да, брат мой, окрепнем, чтоб внукам поведать заветную быль. Костры — это звезды, и ночи долина остудит не сердце, утешит глаза. Смотреть не могу на тебя, Украина. Горючую кровью стекает слеза. Моя Украина, ты рай, ты руина. Вот. Емоція об этом можно делать. 14-го року емоція викладена в цьому вірші. Да. На сьогодні, можливо, неможливо, а певно вже багато чого змінилося. Україна не єдина. Війна продовжується. Його там по-разному називають. Знаєте, як я не боюсь говорити, що це гражданська війна. Если правильный диагноз не поставим, не вылечим болезнь, у нас гражданская война. Сегодня... Послушайте. Как любая гражданская война. Вот я говорю, у нас гражданская война, отягченная циничным вмешательством внешних сил. Любая гражданская война подразумевала вмешательство внешних сил. Кто больше вмешивается? Ну, на сегодняшний день, конечно, да. Мы же понимаем, что мы просто игрушка между... коллективным Западом, а теперь мы скажем Соединенными Штатами, и Россией. И ближайших, вот это длинная тема, мы можем читать хорошие труды там, Хантингтона, который уже успел умереть, и который в 1994 году написал в его книге «Clash of Civilizations», это «Столкновение цивилизаций». У него есть отдельная глава большая об Украине. Там все расписано, ну вот как по нотам. Просто страшно читати і розуміти, що от, пожалуйста, от які сценарії граються проти України. Це ваша думка? Це особисто, виключно, суб'єктивно моя думка. Так, і в контексті думка. Законопроекту 2693, який поки і залишається законопроектом, непогодження того, що сьогодні в Україні відбувається все-таки зовнішня агресія, це вже... Ну, відповідальність. У нас враги йдуть і йдуть, і наступають, А ми славно захищаємося. Да? Не пойму тільки, а чому, так сказать, не замечаю тут, що у нас вже мільйон паспортів румунських у людей на руках. У нас на руках венгерські. Це ж теж агресія? Чи це не агресія? Що це? Можливо, це наша подальша перспектива нашої країни, але вже активно обговорюється в парламенті, зокрема президентом, така ініціатива, як подвійне громадянство. Ну, будемо спостерігати, чи перетвориться ініціатива на реалії. У нас де-факто подвійне громадянство. Де-факто. Тобто ми навіть не А у декого є по три паспорти, сміялися колись. Так, є такі герої України, да. До бліцу питань завершення нашої програми пропоную перейти. Відповідь, напевно, на одне з питань вже я отримала, побачивши вас у нашій студії. У ваших руках, вірогідніше, побачити паперовий примірник чи електронну книгу? Електронний?
Знаєте, от ця книжка вона дуже швидко розійшлася. В мене оце все, що в мене є. Знаєте, я можу зробити. Я б вам подарував, але… Бліц передбачає короткі відповіді, тобто прошу вас бути лаконічними. Тобто електронну книга для вас частіше, можна вас побачити з електронною книжкою так, в руках? Так, якщо це називати книгою, або Facebook, це теж книга, так. Я присутній майже кожного дня у Фейсбуці. Чи доводиться вам вдосконалювати власну англійську, аби перевіряти знання онука або спілкуватися, можливо, з ним англійською? Ні. Ні. Чи не ображає вас, або, можливо, вам доводилося чути таке визначення, чи не ображає воно вас як визначення old school? Old school для мене – це взірець класики. І якщо кажуть old school, то це якість. Це висока якість. Для мене old school – це висока якість. Багато змін зазнають сьогодні сучасні наші мови, і тому, чому запросили, як запитали, чи не доводиться вдосконалювати, осучаснювати свої знання англійською, спілкуючись з онуками. Тобто не доводиться? Чи онуки знають ту класичну англійську? Ні, що значить там класична? Я не втручаюся в процес їх навчання. Ну, спілкуєтеся, можливо? Англійською з онуками? Та ні. Ні. Може, інколи, але це так, старшою онукою. Є серед сучасних журналістів такі, багато сьогодні критичних зауважень ви висловили стосовно журналістики вітчизняної, і не тільки вітчизняної, взагалі сучасної. Чи є все-таки серед сучасних журналістів такі, яким вірити беззаперечно? Яким я заздрив. По-перше, нема тих, яким би я заздрив, казав, о, молодець, займається такими речами. Хоча ця людина по інший бік барикад, Сергій Рахманін, да, якого можна вважати харківчанином, він народився під Харковом, да? Больно наблюдати, от що відбувається з ним, коли він став політиком. Ми знайомі лично, це одно із, ну, це дійсно золоте перо на довгі роки України. І от то, що відбувається з ним, это то, через что я прошел. Знаете, как? Когда ты попадаешь в парламент, ты становишься заложником фракционных операций, ты становишься заложником денег и так далее, и так далее. Вот, поэтому... Нікому не заздрити, але все-таки чи комусь вірити беззаперечно? Ні, немає. Таких журналістів немає. Чи пам'ятаєте свого першого редактора, який, можливо, редагував ваш матеріал перший? Да. Костенко. Це було на радіо? На радіо. Обласному державному радіо? Да. Чи пам'ятаєте людину, у якої вперше в своєму житті брали інтерв'ю? Я не можу, чесно. Я ж починав спочатку там у відділі пропаганди, хоча я не був ніколи членом Компартії, і такі ставили питання. А це було за часів… Комуністичної партії у відділі пропаганди випрацювали. Так, так, мене взяли. І після армії дуже багато було питань, як це так. Ви там. А була дуже така дивна річ. Я був офіцером, був у закордонному відрядженні, і за кордоном улави партії не приймали. Чому це, я не знаю. Я став людиною вже, так сказати, не військовою, як це так, офіцер. Всі офіцери були 100% членами партії. Тут і у всіх було що якась підозра, чому він був офіцером у партії. От. А тут була така, ну, ступінь довіри був. І я спочатку працював у редакції «Пропаганда», вже потім у літдрамі, тобто займався літературно-драматичними питаннями. І саме там вас редагувала Владлена Костенко. Да, Владлена. Да, Владлена. От, ось вона була першим таким справжнім редактором. Суворим? Вона? Ні, у нас були добрі стосунки. Суворо у плані чисто професіонально. Ну, це не суворість, це певна дисципліна. Це ж, знаєте, так можна казати, що армія сувора. Та армія, яка не сувора, це вже не армія. І так у кожній професії. Якщо немає дисципліни, суворості, то
ти не професіонал. На цій ноті завершимо нашу розмову. Дуже дякую за готовність. Дякую вам. Дякую щиро вам. Так відповідати. Наскільки непростими були ці питання, тут я вже і сумніваюся, коли людина готова, за умов її готовності відповідати на всі питання. В цьому разі я вам дякую за щирість. Да. Це були непрості питання, відповіді на які сьогодні давав Сергій Потімков. На все добре.